Вчора ми почали говорити про процес реформування інтернатів та спецзакладів у світлі реформи освіти, а сьогодні акцентуємо увагу на готовності загальноосвітніх навчальних закладів до запровадження інклюзії. В прямому ефірі «Тема дня». З вами Костянтин Касьян. Вітаю! Будемо говорити не лише про технічні можливості, але й про підготовку вчителів, педагогів, про готовність батьків до впровадження інклюзивної освіти. В гостях Галина Прохорчук, логопед-дефектолог, яка знає про інклюзію за кордоном. Та у другій частині програми до нас доєднається практичний психолог Наталія Портницька. Отож, пані Галино, інклюзивна освіта в Україні та Європі, до чого ми ще не дійшли, ось, якщо порівнювати? Саме головне з усього є те, що необхідно приймати наших особливих людей, дітей, і зважати те, що людина є соціальна істота, і що людина сама по собі не може існувати, а необхідно приймати, йти на зустріч один одному у спілкуванні, взагалі в широкому сенсі, щоб ми могли разом спілкуватися і в школі, і навчатися, виховуватися. І ми теж змінюємось, незалежно від того, що дітям ми допомагаємо. Самі перші кроки в Україні відбуваються, а за кордоном вже це все на більш високому рівні, тому що там, напевно, більш стабільна ситуація в такому плані, що і релігійно більш один напрям людей, а в нас якби різні люди збираються. Далі, саме головне є те, що люди, батьки готові йти на співпрацю, готові не боятися визнати, що дитина має проблеми, щоб допомогти. А в нас ще батьки недостатньо готові, недостатньо дозріли, щоб звернутися по допомогу в школу, до державних органів, щоб їхня дитина була повноправним членом суспільства. Лише самі сміливі, які дійсно хочуть допомогти своїй дитині, незважаючи без підтвердження, діагнозу, без нічого, рухатись вперед. І довіряючи вчителям долю дітей, йти в одну ногу. Наприклад, за кордоном враховує те, що батьки теж мають право на своє життя, що батьки не лишаються вдома на самоті і виховуються, і навчаються вдома на індивідуальному навчанні, а самі-самі навіть діти, які ніби не підлягають навчанню, вони перебувають з допомогою інших вчителів, помічників в школі. А батьки можуть займатися роботою, власною життєдіяльністю, допомагаючи і дітям, і зважаючи на те, що сім'я їхня теж не розпадається, бо в нас є статистика, що якщо народжуються діти з проблемами, діти, батьки часто не знаходять спільної мови і розлучаються, це немає такої підтримки. А за кордоном більше якби лояльне ставлення, більше люди розуміють один одного. Це я можу судити по тому з досвіду з Італії, оскільки ми співпрацюємо і приймаємо участь наша школа «Всесвіт» у проєкті україно-італійському щодо інклюзивної освіти. І ми вже шостий рік офіційно стараємося і намагаємося, допомагаємо дітям з особливими потребами. Галина, ви кажете, що там люди, ось батьки, по-іншому до цього відносяться. Завдяки чому? Там є певні інститути, які проводять роботу з батьками, чи вчителі, педагоги проводять роботу з батьками? Так, це дійсно те, що ви кажете, але ще там є велика підтримка від держави, оскільки і від спільноти самих батьків і громад, які підтримують, йдуть на зустріч кожному з громадянів. А що це за підтримка? Ну, в чому вона проявляється? Ну, наприклад, коли якісь є проблема в когось, і йде об'єднання громадське, яке готове своєму теж співгромадянину допомогти в будь-яких сферах, що це утворюються нові проекти, люди планують і працюють з певною метою. Це не за рік вирішується, але все ж таки в прямому напрямку працюють. А в нас це дуже багато часу треба вирішити, дуже багато часу потім це ввести у життя, і це дуже, дуже немає таких певних часових рамок. Тобто, а там людина все там не залишається сам на сам з проблемою, там є певні інститути, яким цим починають займатися і починають допомагати людині, правильно? Так, так. Ось ви розповідаєте, що успішне впровадження інклюзії залежить не лише від одного там певного аспекту, наприклад, від роботи там певного управління, як у нас управління освіти, а комплексно різних управлінь тих самих батьків,
Щодо нашого досвіду, що потрібно робити, ось, щоб прийняти такий закордонний досвід, щоб це почало діяти у нас, на вашу думку? На мою думку, по-перше, це потрібно саме прийняття особистісне, як людини, один одного, як людей повсякденному житті, так і зважати на проблеми, на потреби і проблеми інших, і бути ближче відкритими, якби у спілкуванні, йти на зустріч, допомогти один одному, а не лише думати про своє життя, про свої проблеми. Оскільки ми спілкуємось, ми люди соціальні істоти, і ми всі перебуваємо разом. І ми, наприклад, вже не перший рік працюємо в даній сфері, і ми готові ще далі працювати, допомагати з радістю і зважати на розуміння і на потреби дітей, батьків, але якби ще це було підкріплено немаловажливо фінансовою допомогою з боку держави, це було б і швидше, краще, ми могли б охопити більшу кількість дітей, щоб допомогти потребуючим. І також, а для інших шкіл, я вважаю, що там просто ще не готові батьки, вчителі працювати не загально державною програмою, що там все як на конвеєрі вивчили, здали і вперед, а що прислухатись до потреб з кожного з учнів. Добре, ось батьки, вчителі, педагоги не готові, ви кажете. Як їх підготувати до цього процесу? Але ж тому, що цей процес потрібен, вірно? Так, треба навчитися йти на зустріч один одного, по-перше. І щоб прислухатися, і але оскільки, напевно, зважаючи на те, що нестабільний економічний стан в країні, тому це такі питання, які не вирішуються за один день, і якби. Але ці питання потрібно вирішувати. Ось добре, батькам потрібно йти на зустріч один одному. А щодо вчителів, щодо педагогів, ось є якась певна методика навчання, наприклад, ось щодо вашого досвіду. Які педагоги за кордоном, чому їх навчають, аби ось в подальшому вони могли ось працювати в інклюзії, в сфері інклюзії? Так, наприклад, досвід є, і в нас, наприклад, є навчальні заклади теж, які готують вчителів-дефектологів. Це і в Києві, і в Кам'янці-Подільському, і ще якби в інших містах, але і за кордоном готують. Але саме головне є це, як і в будь-якій діяльності людей, що можна навчатись на якийсь вид діяльності, але потім не використовувати його в процесі своєї життєдіяльності, бо не подобається, наприклад, або людина не готова працювати. Зважаючи на те, що треба бути готовим і емоційно, морально, і сердечно працювати з такими дітьми, і на це потрібен час, тому що це живе спілкування, і це вивчення, налагодження співпраці, контакту, і це тривалий процес. Тобто педагог сам повинен до цього прагнути ще? Так, потрібно відкритися і зрозуміти, що це теж не вигороджувати, що ось ти не такий, як всі, або ти, чи там ще хтось, бо в кожного є свої проблеми. В когось знижений зір, в когось ще там щось, ну такі елементарні, ніби ще людей приймають. А треба розуміти, що це, по-перше, особистість, людина, жива істота, яка може мріяти, може має кожен з нас талант і використовувати, і жити нормально, і з усіма. На початку своєї відповіді ви сказали, що ось людина повинна бути, педагог повинен бути вчителем, дефектологом. Якщо ось працювати в сфері інклюзії, в інклюзивній освіті, чи обов'язково вчитель, педагог повинен бути ще й дефектологом, мати ось таку освіту? Ну, в даному питанні теж якби такі розмежування виходять того, що якби дефектолог може допомагати, направляти і певні поради давати, але саме головний помічник в даному випадку – це серце, досвід і прислухатися до потреб іншого. Бо коли ми хочемо налагодити контакт, наприклад, йдемо за покупкою чи йдемо вирішення якихось питань, ми маємо бути компетентним, але водночас залишатися самим собою, щоб рухатись вперед. Ви маєте на увазі інформування через двосторонній діалог, правильно? Так, завжди треба йти на зустріч один одному і готовим бути до співпраці шляхом вивчення, шляхом практичного досвіду. Добре, перший аспект, наскільки я зрозумів, це двосторонній діалог і таке порозуміння між батьками, вчителями, між державою.
А другий аспект, чи можна вважати другим аспектом, це технічне оснащення, технічну базу школи, наприклад, якою впроваджують інклюзію? Так, це дуже важливо, оскільки є в наш час така статистика, дуже багато дітей, яким дуже важко пересуватися якби не лише вдома, але й по вулицях, і тим паче в школах, оскільки будівлі ще якби не нові всі, багато лише сходинкового пересування, немає ліфтів, і це для дітей, які мають проблеми з опорно-руховим апаратом, створює перешкоди для того, щоб дійсно навчатися чи піти навіть в магазини зараз. Звісно, пандуси багато де встановили, але в школах це потрібні обов'язково підйомники, ліфти, щось таке, щоб всі на рівні могли працювати, тому що... Перепрошую, що перебив. Ось ви були за кордоном. Як там вирішується питання оснащення таких навчальних закладів? Що там роблять? Там, знову я повертаюся, що йде співпраця, оскільки там організовуються теж такі, можна сказати, комуни. Як в нас це саме йде до об'єднання громад, укрупнення районів, сіл і так далі. А там це вже теж на місці, що в них є район, місто, навколо нього теж є певні населені пункти. І коли в людей є ось питання в тому, щоб допомогти отримати освіту дітям, або отримати доступність до бібліотеки, чи взагалі для нормальної життєдіяльності, для створення своїх громадян, міська рада завжди йде на зустріч комуни. Тобто організовується комуна, куди люди витрачають свої кошти і допомагають створювати нові об'єкти для вседоступного користування. Тобто, і знову ж ми повертаємося до питання ось двостороннього діалогу між батьками, педагогами, між педагогами і державою, і батьками. Ось давайте, не всі школи чекали нового закону, ось працювати за інклюзивною системою. В Житомирській школі номер 14 почали це робити ще 5 років тому. І ось сьогодні наші журналісти були на місці і дивилися, як впроваджується інклюзія в цій школі. Це 14-та школа міста Житомира. Інклюзивна освіта тут запрацювала ще 5 років тому. Нині він п'ятикласник, за партою з асистентом, а поряд – діти. Усі тут один великий соціум. Мама Сергія не шкодує, що 5 років тому її син прийшов у звичайну школу. Перший рік я відмовилась, тому що боялася, що це, напевно, неможливо. Бо насправді життя після школи все одно буде. І він буде дорослою людиною, він буде чоловіком. Йому необхідно буде і професія, і якийсь хоча б мінімальний заробіток, тому що йому ж потрібно буде жити. Сергійка, який зараз у нас в 5 класі, яка перша наша інклюзивна дитина, він виріс у нас на очах. Бо мама його закінчила нашу школу, вона була дуже активною ученицею. Важко було не стільки синові, як мені, зізнається жінка. Перебороти власні страхи допомогло те, що для сина похід до школи став святом. Дуже змінилася, він дуже виріс. Він виріс морально, виріс духовно, він зараз, чесно кажучи, навіть зараз для мене був такий подив, коли він сидить і сам без допомоги моєї вирішує дроби, цілі і дробові частини, те, що навіть я не розумію. Ось цей саморобний пандус для школярика Артема. Конструкцію збудували вчителі разом з батьком, не чекаючи державних грошей і фінансування. На сьогодні у нас в школі 12 класів, в яких навчається 13 дітей за інклюзивною формою навчання. То до 2017 року це все був наш ентузіазм. Це були кошти вчителів, це були знахідки вчителів. Лідер, котрий має чітку життєву позицію. Так про Артема відгукуються вчителі. У класі все демократично і жодних градацій. Батьки хлопчика свідомо обрали для сина такий варіант навчання. Спочатку це було страшно, так я вам скажу. Я не знав, як сприймуть діти. Це, напевно, головна проблема. Але після місяця учоби дитина змінилася, дитині стало цікаво. І що саме головне, напевно, що діти, які навчаються з ним, теж чомусь навчаються. Вони разом. Нині інклюзія є процесом реформування освіти. Проте у 14-й школі починали раніше. Педагоги вчились разом з дітьми. Навчити діток дуже складно, тим більше першачків, які прийшли майже не готові до школи. А коли вони вже читають, коли вони рахують, коли вони щось роблять,
це, можна сказати, вчительський подвиг. А коли працює ця дитина, то такої радості від роботи ніколи не відчувала. Діє у школі і спецклас підготовки майбутніх першокласників. На уроках вони в окремій кімнаті, проте перерви на загальному коридорі у шкільному середовищі. На сьогоднішній день вони вже більшість адаптувалися. Я вже випускаю їх на коридор, вони вже спілкуються з однолітками з паралельних класів, вони вже можуть піти на сусіднє крило, поспілкуватися, погратися. До школи завжди її видно здалеку, тобто вона йде з задоволенням. Я їду до школи, йду, тобто ми далеко трошки добираємось, але дитина біжить, це саме основне. Інклюзія у цих класних кімнатах – не нове поняття процесу реформ, а звичне явище для усіх. Продовжуємо прямий ефір. Зараз з нами у студії практичний психолог Наталія Портницька. Отже, пані Наталі, ось ви сьогодні побували у цій школі, побачили власними очима ось процес навчання. Що ви можете розповісти про такий досвід? Принаймні, це досвід, це гарний досвід в житомирських школах, це досвід, директорка зазначала, це досвід п'ятирічний. Це не тут і сьогодні виникло, і це, мабуть, найважливіше. Інклюзія не може виникнути сьогодні, і назавтра вона буде успішною, назавтра вона буде розвиненою. Має пройти певний час. Звісно, по цій школі ми бачимо, що це можливо. Можливе успішне впровадження інклюзивної освіти, і це цьому є приклади не тільки в приватних школах, це можна зробити і в державній школі. Це можна зробити за рахунок бажання вчителів працювати, готовності вчителів. Це можна зробити за рахунок, поки що, ентузіазму вчителів. Наразі це правда. Ось на етапі впровадження інклюзивної освіти на всеукраїнському рівні, на що потрібно звертати ось спочатку на перших етапах? Мабуть, є кілька рівнів. Так? Є державний рівень, є регіональний і є місцевий рівень. На державному рівні, звісно, є законодавча база, є матеріальне забезпечення, є організація процесу навчання. А от на місцевих рівнях маємо говорити про готовність і вчителів, і батьків, і дітей, які навчаються в інклюзивних класах. Це та проблема, яка виникає повсякчасно в кожному конкретному інклюзивному класі, де опиняється дитина з особливостями. Ось локально, наша область, наш регіон, чи готовий до інклюзивної освіти, по яким критеріям це можна визначити, чи є якісь певні дослідження? Цій області? Наш регіон є експериментальним у впровадженні системи інклюзивного навчання. У зв'язку з цим ми отримали декілька таких вхідних тренінгів. Від фонду Марини Порошенко ми отримали тренінг. І, власне, вчителі, які починали працювати в інклюзивних класах, вони, принаймні, були підготовлені до того, що вони мають робити, скільки вони мають робити і як вони мають працювати. Але, безумовно, це точечна підготовка. Це та елементарна підготовка, яка познайомила вчителів. Так? Це не означає, що вчителі стали готовими до інклюзивного навчання. Це на сьогодні, як на мене, це основна проблема. Неготовність вчителів, неготовність батьків. Дійсно, дослідження є, знову ж таки, громадська організація, Центр практичної психології For Life, за підтримки Державної адміністрації обласної, проводила соціологічне дослідження готовності, перш за все, вчителів до впровадження інклюзивної освіти. Цікаво виявилося те, що на рівні декларації ідей всі готові. 70% вчителів сказали, так, ми підтримуємо інклюзивну освіту. На рівні питання, чи готові ви особисто працювати, тут вже набагато менше. Приблизно десь 40% вчителів сказали, так, ми готові. Але питання ще в іншому. Ті вчителі, які готові, чи насправді вони готові? Ми проводили тренінги для вчителів, які працюють в інклюзивних класах. І виявилося на рівні взаємодії вчителів. Те, що перше, ми небагато знаємо про дітей з інвалідністю. Ми небагато знаємо про дітей, у яких не поставлені діагнози, але які мають бути на інклюзії. І найважливіше, ми не готові, дуже багато вчителів не готові приймати цю дитину. Вони опинились в ситуації, коли їм, вони були обрані, чи вони вибрали ту ситуацію працювати в інклюзивному класі, але насправді вони виявилися не готовими. У нас дуже багато емоцій, пов'язаних зі страхом.
страх дітей, це, звісно, є є співчуття, є сум, але що, ну, те, що тривожить, це страх. В якому сенсі зі страхом? Що це за страх? З чого бояться педагоги? Педагоги бояться кількох речей. По-перше, перший страх – я не знаю, що робити з цією дитиною. Другий страх – я не знаю, як працювати, коли в класі є частина дітей, які працюють за звичайною програмою, і є дитини, які потрібна інша програма. Є методичні вимоги адаптації програм, модифікації програм, але має бути систематична підготовка. Другий страх, чи наступний страх, пов'язаний з тим, як взаємодіяти з іншими дітьми в присутності дитини з особливими потребами. І оця взаємодія, те, що це має бути різна взаємодія, те, що вчителі фактично не знають, чого чекати від цієї дитини. Вони, оскільки вони не знають, невідомість завжди породжує страх. Да, і наступний момент – вони бояться спілкуватися з батьками. Вони не знають, що сказати батькам. Добре, тоді щось потрібно робити. Як потрібно працювати з такими педагогами, аби зменшити страх і аби підготувати до процесу інклюзивного навчання? Щоб я вже говорила про те, що у нас здійснюється, безумовно, в області здійснюється дуже багато кроків. І на рівні забезпечення інклюзивної освіти, і на рівні підготовки вчителів. Але, на жаль, поки що ця підготовка є точечною. Вона є одноразова, вона є така. Одноденний тренінг не може забезпечити повністю зміну поглядів. В основі поглядів, в основі страхів, в основі установок вчителів є стереотипи, які закладалися нам з тоталітарного суспільства. Це в тоталітарному суспільстві придумали інтернати, де потрібно відмежовувати дітей звичайних від дітей, які мають проблеми. І це в такому суспільстві ми жили достатньо довгий час. І за рік установки і стереотипи не можна поміняти. Це має бути систематична робота, це має бути робота, яка дозволить вчителям побачити, принаймні зрозуміти свій страх, зрозуміти свої упередження, і тоді може бути шлях на зустріч. Хтось має проводити цю роботу з підготовки вчителів? Чи є люди, які в змозі це зробити у нас в країні, в області? Безумовно, є. Тут є люди, які первинну якусь інформативну роботу, тренінгову роботу можуть зробити, це по-перше. По-друге, і в Україні, і на Заході регулярно проводяться якісь тренінги, які дозволять це фахівцям підвищити свою компетентність. І тут не проблема в людях, тут проблема саме в систематичності, в тому, щоб це робилося повсякчасно, в тому, щоб вчителі дізнавалися про те, що вони будуть працювати в інклюзивному класі не в кінці серпня, а трошки завчасно. Власне, от в сюжеті, коли ми говорили про 14-ту школу, є оця наступність, коли вчителі з середньої школи за певний час приходили вже до дитини в четвертий клас, знайомилися з дитиною, знайомилися з класом, готувалися до того, що буде, як вони будуть працювати. І це, звісно, знімає дуже багато речей. Тобто ось такий процес може бути дієвим, правильно? Безумовно. Але скільки часу він потребує? Про часові межі, говорити складно, бо навіть рівень готовності вчителів в місті і вчителів в районах, а тим більше в ОТГ, він буде різний. Тому і час має бути різний. Ось готовність вчителів-педагогів – це лише рівень інформування їх, чи якісь практичні навички повинні надаватися їм? Ні, безумовно, практичні навички. Я сказала, що інформування – це перша частина, це знати. Коли ми проводили тренінги, ми давали деяку інформацію вчителям, і дехто підходив і казав, дякуємо за те, що ви, принаймні, показали, чим ці розлади відрізняються один від одного. Бо ми цього не знали, і ми не знали, як з цим бути. Зараз я знаю, яка пам'ять, які емоції у кожного у дитини з кожним розладом, я зможу це враховувати в роботі. Тобто такі навички надаються на тренінгах? Безумовно, скоріше так. Ось, якщо казати про інклюзивну освіту в загальноосвітніх закладах, в школах, чи потрібні фахівці, які зараз не задіяні, нові фахівці, які не задіяні зараз ось в процесі навчання? Ті ж самі дефектологи, наприклад. Дефектологи – це не нова професія. Але здебільшого, дійсно, про дефектологів ми говорили стосовно спецшкіл. Зараз є потреба дефектологів в звичайних школах, там, де буде впроваджуватись інклюзивне навчання. І дефектолог – це людина, яка може допомогти і дитині, і вчителю, і батькам.
Перш ніж потрапити до школи, діти з інвалідністю мають пройти психолого-медико-педагогічну комісію. Це орган, який визначає навчальний заклад для дитини. Але і ця система зазнає реформ. З 1 вересня запрацюють нові інклюзивні центри у територіальних громадах. Про проект нових закладів при опорних школах говорили в Житомирі дружина президента Марина Порошенко. Зараз ми міняємо цю систему, коли інклюзивно-ресурсні центри будуть обслуговувати дітей віком з 2 до 18 років. Вони не тільки будуть їх консультувати і розподіляти по шкільних закладах, але і супроводжувати протягом всього цього навчального віку і надавати їй корекційно-педагогічні послуги. Наталю, чи не буде зміна системи простою зміною назви? Такі інклюзивні центри будуть дієвими чи ні? Якщо говорити про ОТГ, якщо говорити про громади, то безумовно, там не настільки багато дітей з особливими потребами і дітей з потребами дійсно в більш уважному ставленні, щоб їх якось возити в місто, да, і тут контролювати їх стан. Інклюзивні ресурсні центри, насправді, вони мають основну функцію супроводу дітей протягом навчання. Тобто це не одноразова діагностика, це не діагностика один раз у рік, да, це постійний супровід і це надання послуг. Це, звісно, наближає, ну, скажімо так, дитину до фахової допомоги. Саме цим вона відрізняється ось від психолого-медико-педагогічних? Так. Тобто інклюзивні центри починають діяти, психолого-медико-педагогічна комісія перестає, правильно? Чи як це буде відбуватися? Це законодавчо має визначитися. Наскільки я знаю, що да, поступово вони тобто мають... функції цієї комісії також будуть вирішувати ось на місцях такі центри? Будуть і ці інклюзивні ресурсні центри і на місцях, і будуть обласного значення, да, і вони будуть взаємодіяти між собою. Ці фахівці, які там будуть працювати, потребують також якогось навчання спеціального? Чи це можуть бути фахівці, які працювали до цього ось в психолого-медико-педагогічних комісіях? В ідеалі вони мають пройти фахову підготовку. І наскільки я знаю, наразі навіть в обласному управлінні освіти цією проблемою займаються, на це звертають увагу. Але на сьогоднішній день, так як, ну, оскільки такі завдання поставлені тут, ну, скажімо так, протягом року створити, то безумовно, що фахівці будуть проходити підготовку вже в процесі створення інклюзивних ресурсних центрів. Але ті фахівці, які у нас наразі є, я думаю, що вони можуть справитися з цим. І наостанок, ось коротко, що потрібно знати батькам, педагогам, вчителям, ось державі при проведенні інклюзивної освіти, ось локально, на місцях, загалом на державному рівні? Знати потрібно, напевно, те, що дорогу здолає той, хто йде. Якщо починати щось робити, якщо дійсно щось робити, то будь-яку справу можна зробити успішною. І інклюзивне навчання – це та річ, яка дійсно допомагає дітям соціалізуватися. Це та річ, яка допомагає і дітям, звичайним, і дітям з особливими потребами. Вона допомагає їм зустрітися, вона допомагає їм побачити одне одного, і вона допомагає їм вчити їх допомагати. І, звісно, батьки це теж мають знати. Батьки мають право знати, яка дитина, які її особливості. На це потрібно звертати увагу в роботі, вже по ходу, і попередньо, і по ходу самої роботи. Зрозуміло. На цьому будемо завершувати. Про завтрашній тему дня буде говорити вже мій колега Олександр Рубан. Хай щастить, до наступної зустрічі.